Олександром Михайловським прощаються на подвір'ї його дому в селі Забойке. Труну накривають синьо-жовтим стягом. Під супровід військового оркестру тіло Олександра Михайловського несуть до місцевої церкви. У руках військовослужбовців – портрет бійця та його нагороди. Серед них орден «За мужність» 3-го ступеня та медаль за оборону міста Дебальцеве. Ховають бійця поряд з його побратимом Андрієм Капчуром, який загинув у 2015 році на Донеччині. Він брат дружини Олександра, завдяки якому й познайомилися з Мар'яною. Я пам'ятаю Олександра ще з того часу, як загинув Андрій, мій син Тарас, їздив забирати тіло. Олександр був його побратим і знаю точно, що вони були в одному БТРі. І коли Андрій зіскочив з БТРа, хотів врятувати свого побратима, Олександру вдалося спастися. А на сьогоднішній день і все одно він віддав життя за Україну, залишив молоду дружину Мар'янку і маленьку донечку Женечку, якій навіть немає 2 роки. Мусимо пам'ятати, слава героям і вічна йому світла пам'ять. Прощаються з Олександром його рідні сестри Ольга та Олена. Був дитинстві дуже гарним, чуйним, слухняним сином. Одне, що ми дуже зарані, він втратив батька, лишився напівсиротою. Вчився, був такий, любив друзів, за них заступався. І в 2014 році пішов, його не призивали, він сам добровільцем пішов захищати нашу країну. Це було видно його покликання. Не боявся, закривав своїми плечима. В 2014 році половину хлопців він спас, вивіз. Сам найкращий. Ми його виростили, вибавили. Да. Я сама старша, 14 років старша. Двоюрідна сестра загиблого військовослужбовця Олександра Коваль-Михайловська розповідає, йти у бій брат не боявся. Ми сьогодні похоронили мого брата, воїна, справжнього воїна. Він був такий сміливий, які вони зараз всі там, на передовій. Один з них, який залишиться назавжди з нами. Його донечка буде його пам'ятати, ми їм розкажемо. І вся Україна буде його пам'ятати, не тільки ми будемо говорити про це і писати. І наші вороги будуть знати, і кожен день вони будуть їм снитися. І ті вбиті діти, і ці хлопці, і жінки наші. Весь світ буде це знати і бачити. Саша був дуже сильним. Ніколи, щоб він плакав, ніколи не бачила. Він завжди приходив звідти, з того пекла. Тільки одні рідні знають, яким він був звідти. Дуже важко говорити, але все рівно ми будемо жити далі, боротися, ми на своїй землі, і ніхто сюди більше не прийде чужий. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.